Весна переможного року. Під такою символічною назвою відкриється виставка 16 березня у музеї імені Бокшая в Ужгороді. Авторка – харків'янка Соня Морозюк. Її абстрактне мистецтво користується популярністю серед молоді. Художниця співпрацює з Укрпоштою у планах «Укрзалізниця». А ще можна побачити на етикетках товарів, сайті банку та муралах. А от персональна експозиція – перша. Родзинкою заходу експозиції буде картина, яка використана на афіші, з надписом «Весна переможного року». Я її написала 1 березня з меседжем того, що я дуже сподіваюся, що цієї весни станеться перемога, і ми розквітнемо, і розквітне наша країна. 35 картин художниця презентує вже завтра. Колекцію створювала по картині щодня. Захід благодійний. Рада, що ви своїм новим поглядом, своєю творчістю доносите і молодому поколінню, і старшому, що перемога насправді буде, і ви, і кожен пришвидшує її. Дуже скрутні часи. Правильні і добрі люди, вони завжди відзиваються. І з цього всього виходять дуже класні колаборації. 2 500 000 гривень ми зібрали у четверг там. Я сподіваюся, що виставку, яку ми відкриємо завтра, вона зацікавить молодь і не тільки молодь. Хочу сказати, що вхід – це є донат, так само на потреби ЗСУ. Усі гроші, виручені за квитки, а це сотні гривень за один, передадуть закарпатській легендарній 128-й бригаді. А половину вартості від проданих картин підуть на ЗСУ. А ще творчий шлях художниці – це про втілення мрії. Будуть приходити молоді художники, які зараз навчаються чи в коледжах, чи навчаються в інших закладах художніх, і вони будуть бачити, як це можливо статися, адже Софія це так само закінчила художній інститут, правильно? Так, училище. Так, училище в Харкові. І як ще тоді, можливо, вона про це мріяла, а зараз дівчата і хлопці, які можуть зараз бути 18-20 років, прийдуть, подивляться, що цей шлях можливий. Майданчик для експозиції та організаційну підтримку у благодійній справі Мечиня отримала від обласної влади краю. Світ спілкується за допомогою меседжу, і у це поєднання, цей креатив художника і меседж, який ви посилаєте у весь світ, до всього світу, і він присвячений тим чи іншим подіям, те, що диктують пропоновані обставини сьогодення, це, я вважаю, прекрасна ідея, креатив. Цікавий арт-проект, який, до речі, завітав саме в Закарпаття і в Ужгород, і саме центр, серце міста Ужгород – це музей імені Бокшая, відбудеться завтра о 16:00. Триватиме благодійна виставка 2 тижні. Далі попрямує містами України.